Учасники художньої самодіяльності Балаклеївського ОТГ, що на Смілянщині, разом із сільськими юними артистами відтворили обряди, що супроводжували свято за жінок. Головні дійові особи – учасниці народного фольклорного колективу «Журавка». Участь у святі першого снопа на правах господаря взяв і сільський голова Ростислав Ситник. Це свято перемоги. Перемоги сотні, тисяч, десятків тисяч людей, які весною, зимище, весною вкинули у землю зерно. Воно проросло, налилося на сонці колоссям, і нарешті ми сьогодні у нашій громаді пожнемо першого снопа. Відтворили учасниці свята і перші зажинки з нового врожаю. Дозвольте першого снопа зажати. Дякуємо Богу, що ми дочекалися цього свята зажинків, а земля наша віддає сьогодні свій найбільший, найцінніший скарб для свого народу. Дорогі господарі, а тепер же покажіть, де нам починати зажинати і що нам робити на вашому полі. Починайте зажати від дороги з краєчку. Беріть грабельки і загрібайте, а ми будемо косити. Ну, дівчата, з Богом! З першого зажинку закрутили собі, як і годиться, перевеслом. Це як оберіг, щоби спини не боліли і ніяке лихо не брало. Магією оповиті й обряди з першим снопом. Як правило, його ставили в хаті на почесне місце під образами – покутті. Зажинку весні помолочувався окремо. Такі обрядові дії, пісні тощо могли забезпечити добре збереження врожаю. Пошли ж нам годиноньку, щоб хліба хватало на всю родиноньку. Заспіваймо, родиноньку! Щоб нам жито родило, і житечко, і овес, щоб зібрався рід наш увесь. Повертайте до пшениці. Згадали про традицію пекти у Петрове свято, до якого приурочували зажинки, мандрики. Про пухкі булочки із сиру приповідками та приказками розповіли юним учасникам художньої самодіяльності села досвідчені господині. Захід був колоритним, пізнавальним і щирим, адже душу свою вклали артисти у виступи та й пам'ять предків бережуть. Зараз ці обряди відійшли в історію, але про них пам'ятають учасники Балаклеївської самодіяльності та відтворюють у своїх постановках.